У серпні сумновідомий дитячий табір «Вікторія» прийме сотню маленьких одеситів. Зараз у ньому проводяться ремонтні роботи, після чого контролюючі структури проведуть перевірку і нададуть свій висновок. Зміну планують розпочати з 8 серпня. У період з 8 по 28 серпня заплановано оздоровлення та відпочинок близько 100 дітей пільгових категорій у таборі «Вікторія». І вже сьогодні в департаменті існує необхідна кількість заявок батьків на оздоровлення дітей в даному комплексі. Зазначимо, що йдеться про заселення у кам'яні корпуси «Вікторії», на ремонт яких вже витратили 1,5 мільйона гривень і планують витратити ще 3,5 мільйони. Суд зняв з них арешт у грудні минулого року. Їх на тиждень передавали резервістам на час воєнного стану. Дерев'яні будиночки, один з яких згорів восени позаминулого року, забравши життя 3 дітей, залишаються під арештом.